кругова порука між судами, прокурорами і слідчими, вона була і, на жаль, є. І, ну, дивіться, якщо людина вже попала в цей механізм, знаєте, скільки у нас виправдальних вироків? От подумайте, 0,002%. Тобто жодного шансу в людини, яка зайшла в систему, отримати виправдальний вирок нема. Не тому, що вона винна чи не винна, а тому, що, виявляється, прокурор або слідчий не можуть помилятись, і суддя ніколи не скасує те подання, яке вони зробили. Оце той порочний круг, який треба розірвати. Тому що завдання, насправді, реформи – це не реформа заради реформи, це забезпечення того правосуддя, яке має бути безпосереднім кінцевим рішенням в будь-якому суді. Зрозуміло, в суд приходять дві сторони, це якщо ми про цивільний говоримо, і одна з них нібито програє, але виграти має не інша сторона, виграти має закон і справедливість. І тоді буде довіра до судів і до держави, і тоді буде взаєморозуміння в суспільстві. І це має бути нашим кінцевим результатом.